Скільки це днів треба буде? Переважно 3 дні вистачає, потім вдома даєте антибіотик. А як з їжею давати чи якось так заливати? Тут ж призвизатор. Мене звати Олена Федорків. Я з міста Тернопіль. Працюю за покликанням, я є лікарем ветеринарної медицини. У мене завжди була мрія робити власну клініку, при якій був би зоомагазин і ветеринарна аптека. Зараз я завершую почату нашу з чоловіком справу. То клініка велика, вже така більш професійна, зі стаціонаром, зі всім необхідним для лікування і догляду за тваринами. Давай складай. Складай, дівчик. Молодець. Ти молодець, твій чоботку. Мама двох доньок. Старша Олександра, а молодша Аліна. Що написати? Мама пише отак. Молодець, Саш. Аліна. Дивись, як ти виглядає. Чоловіком ми знайомі вже досить давно. Ми однокласниками були, ми закінчували разом класичну гімназію міста Тернополя. Взагалі був такий досить кумедний випадок в 11 класі. У нас були парти розраховані на одного учня, і він якраз сидів переді мною. Якась така думка зненацька в мене виникла, навіть якщо це буде останній чоловік на світі, ми ніколи не будемо разом. Ми склалися зовсім інакше. Я пам'ятаю, власне, цей момент заручень, бо він хотів, щоб це все було офіційно, з батьками. І вже як він прийшов до нас в гості, там ми з мамою стіл накрили, вже такі елементарні якісь закуски, там шампанське, вино. І він тут, бачу, руки трусяться, він встає, переживає, там через раз дихає, стає на коліно, а я сама стою, як клякла, слово сказати не можу, але... Потім разом сіли, посміялися. Добрий він був. Єдине, щоб просто сказати, це була людина з великої букви, такий люблячий батько. Я пам'ятаю, старшій Олександрі було 3 місяці, і вона в нього на руках заснула. І він тоді прийшов, бачу, очі горять від щастя. Я кажу, що сталося? Він каже, я зрозумів, що я батько, що це моя дитина. У нас так само Аліна вийшла таким трошки сюрпризом. І тут ніби я тільки почала працювати, ну, ще офіційно не вийшовши з декретної відпустки. І я пам'ятаю, я йому про це говорю, а він... У мене сльози течуть, ну я ніби і рада, і тут ну, несподівано це все. А він обняв, він вже Сашкою на руках прийшов, він мене так обняв, каже, все буде добре, не переживай. У мене завжди була мрія, щоб зробити власну клініку, при якій був би зоомагазин і ветеринарна аптека. Я йому запропонувала. І він погодився на це все. Він займався закупкою кормів, різних препаратів. Ну, а я займалася лікуванням тварин, різними операціями. А, вчора ви були, так? Проходьте зараз.
мене протоблювати, тому перестану. Це 4 лютого я прокинулася, і Андрій мені каже, почалося. Діти з нами спали. Я така, що почалося? Крізь сон. Війна. Я пам'ятаю першу повітряну тривогу. Це був дійсно кошмар, я пам'ятаю, в мене тоді така панічна атака мене накрила. Він прийшов додому, мене заспокоїв. Ну, якось той перший день ми пережили. Мені Андрій потім каже, я йду в тероборону. Записувались в теробороні в центрі, а він пішов в військкомат. Я кажу, ти ж знаєш, там не записують тероборону. Ну і записався він добровольцем. Звичайно, коли він сказав, що він пішов на службу, то я не була цьому рада. Мене дуже багато заспокоювали знайомі, які навіть мали відношення до служби. Казали, його на схід не відправлять, не переживай максимум, куди це може, десь під білоруський кордон, і то його на самий перед не відправлять. А тут вівторок це був. Якраз тиждень перед Паскою він мені дзвонить в обід, каже, ми завтра їдемо. Мене так зсередини, йдіть до нього. Вони вже якраз виїжджали, і я кажу, я тут вибіжу, де туди до тебе підійти. І я попри ті всі автобуси біжу, тобто всі військові сидять, і він такий вибігає в цьому формі, в бронежилеті, такий взагалі великий, широкий. І ну, ми обійнялися вже останній раз. 28 травня нам так і не вдалося поспілкуватися, бо в мене було багато роботи, і в них неспокійно було на сході. Тому ми якось з чоловіком домовилися, що зідзвонимося ввечері, але так і не вдалося. Я десь без 28 вечора, я йому пишу одне повідомлення, потім через годину ще одне, він відповідає. Я лягала спати. В 5 ранку чи в 5:30, я вже зрозуміла. Я подивилася на Сашу, і така думка в голові проминула, що це останнє, що мене, це остання копія чоловіка, яка в мене залишилася. Казав, я на війну йду не вмирати, а щоб ми жили в майбутньому краще. Для того, щоб діти жили в незалежній країні. Це просто, як мені сказали, ваш чоловік загинув. Звичайно, попросив військомату, військовий, щоб не при дітях він це мені казав. Він як пішов, просто в мене був такий крик. Не знаю, мені таке враження, що людина не може такі звуки видавати. Це було просто настільки боляче, тебе ніби розбили на мільйон шматочки. І тоді, коли тіло привезли Андрія, я просто їх побачила, і мені якось так спокійно стало. Що така думка в голові, нарешті ти приїхав. І що було для мене найважче, коли я пам'ятаю, ми як спали, і було чути, як серце б'ється. Тобто він великий, і прямо лежиш і чуєш, як воно б'ється. Тут тихо.
день батька ми прийшли на могилу, вони там були перший раз. І Аліна така стоїть, дивиться, вона прийшла, каже, можна я тату гімн заспіваю? Кажу, заспівай. Вона стояла біля могили і гімн заспівала. Саша більше ходила, розглядала інші могили, там питалась, цікавилася, чому так. І ми вже прийшли додому з ними. Приходжу і сидить Саша, плаче. Кажу, що сталося? Він каже, я зрозуміла, що тату більше ніколи в ці двері не зайде. Привіт, це ж собака маленька. Це твій собака, барабанка. Так, ось, біжи. Мама, ти сюди прийшла. Як в їхніх таких маленьких дитячих голівках може бути стільки слів, щоб прийти і заспокоїти мене? Навіть досі. Наскільки вони це осмислюють? І... таким чином якось ми одна одну підтримували. Мама, не плач, тато з нами. Він нас бачить. Тато би не хотів, щоб ти плакала. Ну, такі речі. Ти будеш плакати, в тата буде серце боліти. Ми їм дали життя. Далі моя місія в тому, щоб, ну, грубо кажучи, поставити їх на ноги. Дати їм все, чого вони потребують. Я їм батька не можу замінити і не збираюся. Ну, все залежне від мене, я буду намагатися їм давати. Звичайно, за той період я їх трошечки розбалувала. Це навіть видно по кількості іграшок. Це, напевно, якась певна і психотерапія для мене була. І для них, і для мене. Я люблю піцу. Я люблю вареники. Я теж люблю вареники. О, я теж оливки пішла. Тато любив відбивні. Відбивні. Макарони. Маленькі рибки. Можна на... оселедець. Солені? Ти оцей не розумієш. Ну так ти ж забрала його. Каже, так буде. Тато звати Андрій. Мама Альона. Мама Альонка. Все, хва... Ні, все, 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 баста, хватить. Давай несем разом. Дивись. Давай несем туди. О, яка Аля сильна. Дівчата мене в один прекрасний момент спитали, куди ти діла всі речі. Типу, що мама, ти що їх викинула? Кажу, ні, я не викинула, я пороздавала. Тим, кому було потрібно. Із речей, які я залишила після чоловіка, які є дійсно дорогі моєму серцю, це костюм, в якому він одружувався, і військова форма, в якій він служив. Так, ось ці речі я знайшла в нього у формі в кишені. Це з частини, де він служив, одного військового. Дитина робила їм такі ляльки-мотанки-обереги, як вони їхали ще на схід. Такі так само, типу браслетики, але це дитячий. Це вже грамота, яку мені вручили після похорону. І прапор, звичайно. Я навіть в певний момент задумалася, чи я спеціально не намагаюся себе навантажити роботою, якимись змінами меблів, обстановки. Я зрозуміла, що ні, бо тому що ми це планували цього року зробити. Крім попередньої клініки, зараз я завершую почату нашу з чоловіком справу. Тобто клініка велика, вже така більш професійна, зі стаціонаром, зі всім необхідним для лікування і догляду за тваринами. Тут рецепція буде, і тут будуть прилавки отаким, як, не знаю, як це, буквою Г, грубо кажучи. Далі в нас тут операційна буде. Поки що вона з обладнанням стоїть запакованим.
Це буде стаціонар для інфекційно хворих тварин, а тут для неінфекційно хворих, ну, ще будуть доставлятися стелажі і бокси для утримання тварин. Я нічим тут не займалася, я приїжджала, періодично дивилась, ми вибирали колір плитки, а він всім решта. Він вибирав двері, то все возив. У нього була така більш чоловіча робота. Мене сюди привезли 2-3 рази, я сказала дещо, я бачу, власне бачення, дещо має бути і все. Важко в плані роботи, коли потрібно якесь рішення прийняти. Маю на увазі от різний напрямок, як дві сторони палки. І не знаєш, типу, чи наліво, чи направо піти. Коли ми це спільно вирішували, а тут не розумієш, що мусиш сама. Я, в принципі, така людина, яка поставила мету, я до твоєї мети йду. А для чого вже зупиняти, ну, не на півдорозі, а майже коли все завершено? Титр антитіл робили до сказу? Тата. Він би не хотів, щоб це все припинилося, і я цього не хочу.